Наш перший кліп на пісню «Ніч», гурт «Метелик». Розбиваємо тарілочку. Давай ти, моя бою. Давай ти. Раз, два, три. В таких одежах. Бачите? Це наш продюсер Яна Глущенка. Це наш оператор Діма. Ми подумали, що без штанів він гарніше. Через постіль потрібно все вирішити. Автобус, так. Язик буде? А що ви тут робите? А що ви тут робите, а? Ви там знімаєте? Візьміть мене!